Вас вітає погода на Сімонія. Дізнаємось про температуру в Україні 9 листопада. На нас чекає волога, хмарна погода, опади. Від 3 до 8 градусів тепла – денні показники. На заході в Закарпатті – вівторок. Від 2 до 10 градусів тепла, хмарна погода протримається увесь день. У день ітиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. В північних областях – плюс 4, ранок та день будуть хмарними, тільки вечір порадує ясним небом. В південних областях плюс 8. Похмура погода буде триматись не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Ввечері дощ, який йтиме майже весь день, припиниться. В східних областях від 3 градусів вночі до 8 тепла в день. І буде хмарно. Уночі пройде дрібний дощ, вранці, в день та ввечері без опадів. В центральних областях від 3 до 7 протягом доби. Хмари вже зранку вкриють небо і похмура погода триматиметься до кінця дня. 9 листопада Київ чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Без опадів в столиці України – плюс 2 вночі і 6 градусів тепла в день. 9 листопада в Харкові хмарна погода буде триматись до самого вечора, опадів не очікується, до 6 градусів прогріється повітря в день, вночі – плюс 3. Вітер північно-західний слабкий. В Харківській області у вівторок хмари будуть ховати небо весь час. Вдень вони ненадовго зникнуть, щоб ввечері знову з'явитись. Від 2 до 8 градусів тепла протягом доби. Гусак 9 листопада на лід виходить, плавати довго по воді буде, значить зима настане не скоро. І ні на деревах 9 листопада віщує мороз. Вранці туман, чекає відлиги. За місячним календарем – дуже сильний і вдалий день для роботи, бізнесу, отже, дійте активно. Обговорюйте поточні справи, продовжуйте розпочати. Сприятливий період для творчості, створення творів мистецтва та їх презентації. Успішно проходять виставки, покази. Цей день треба максимально активно використовувати для зміцнення здоров'я, підвищення духовного рівня. Вважається, що день невдалий для подорожей, а також неробства, смутку. Погода на Сімоні бажає гарних прогнозів, здоров'я та злагоди в родинах.